Площа Незалежності у Перечині давно потребувала відновлення. Численні нарікання жителів багатоквартирних будинків на затоплені підвали, благоустрій території, відсутність дитячого майданчику – все ж дали свої плоди. Тут тривають ремонтні роботи. Тут вода, там вода, нічого не робляться. Погано дуже. Тут затоплює. Вон у нас криша тече, весь четвертий поверх криші квартири заливає. Ну, он там, я вже у другому під'їзді, тече з криші вода. Ви не були тут, коли був дощ ішов? Та тут все залито стояло, бо он ями які, і тут ями. Фінансування, загальна вартість цього проєкту 2,8 мільйона гривень. 1,8 ми маємо вже заклали на старті при прийнятті бюджету. 1 мільйон нам обіцяє з обласного бюджету довиділити, що ми закінчилися, надіюся, що дотримується свого слова. Тут заплановано провести благоустрій, а саме відвод стічних дощових ґрунтових вод, благоустрій самої території, тобто покриття, лавочки, світильники. Представники міськради заявляють, ще цьогоріч тут планується зведення дитячого та майданчику для занять воркаут і ремонт прибудинкових ділянок, що не увійшли в проєкт. Да, скарги також були, що чому не проводиться ремонт всієї території, також біля будинку номер 4, але в зв'язку з тим, що проєкт виготовлений був саме на цю територію, от поки що біля будинку номер 4, якби буде проводитися поточним ремонтом. Площу Незалежності планують відновити до кінця літа. Попереднє урочисте відкриття має відбутися на 30-річчя Незалежності України.